уривок з лісової пісні. Один із монологів мавки. Спить озеро, спить ліс і очерет, верба репіла все засни, і снилися мені все білі сни. На сріблі сяли ясні самоцвіти, стелилися незнані трави, квіти блискучі, білі. Тихі, ніжні зорі спадали з неба, білі, непрозорі, і клалися в намети, біло-чисто попід наметами. Ясне намисто з кришталю грає і ряхтить усюди. Я спала, дихали так вільно груди. По білих снах рожеві ягодки легенькі гаптували мережки, і мрії ткались золотоблакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні.